До 5 листопада 150 підприємців ринку секонд-хенд мають звільнити робочі місця. Натомість людям запропонували іншу альтернативу – ринок «Котломонтаж», на якому донедавна паркували автомобілі продавці центрального міського ринку. Сьогодні більшість павільйонів на півнику уже демонтували. Повністю підготовлені місця, повністю підготовлено все з метою упорядкування належного санітарного стану і будівництвом, яке планується завершити. Люди можуть спокійно переїжджати на котломонтаж, є відведені місця на цих самих умовах, які вони тут працювали, і там їм буде забезпечено повністю всі комфортні умови. Чи вистачить місць для торгівлі усім підприємцям, стане відомо за кілька днів, коли на нове місце перевезуть усі кіоски. Тим часом у Тернопільській міській раді запевняють, проблем з розташуванням бути не повинно. Для водіїв, які залишали автівки, на котломонтажі облаштують додаткові парковки. Розглядається питання про додаткове влаштування автомобільних стоянок. На вулиці Шептицького і на вулиці Оболоня. Кстати, вулиця Оболоня на слідуючий рік передбачено капітальний ремонт, реконструкція, розширення. Так що ми будемо передбачати там і, звичайно, тимчасові парковки автомобілів. За попередньою інформацією, на місці секонд-хенду на вулиці Шептицького планують збудувати житловий будинок та торгово-розважальний комплекс.